Як на вашу думку, хто має підтримувати молоді таланти в Україні? Класне запитання. Ніхто. Як зараз це і робить? Ніхто. Ніхто не має підтримувати, розкажу чого. Тому що справжній талант має бути який? Має бути справжній художник має бути голодний. Це не я сказав, це фраза класика. Дуже добре, насправді. Просто чудово, що зараз така ситуація, коли всім усе все одно, ніхто не підтримує ні творчу молодь, там ні різні соціальні сфери, я не буду заходити далеко. Дуже добре, що так, через те, що за кордоном музиканти починають заробляти, починають виступати дуже швидко, навіть не записавши альбому і не показавши себе. І відповідно велика кількість продукту музичного, творчого, люди перестають цим цікавитись, музиканти заробляють гроші, заробляють погані звички, схильності до алкоголю чи наркотиків, як завжди це буває дуже часто. І, відповідно, творчість закінчується. Творчість закінчується ще тоді, коли вони починають заробляти гроші на своєму виступі. Це моя думка. Ніхто не допомагає. Ну, хто може допомагати? Ніхто не допомагає. Що, прийде дядя, дасть мішок грошей, скаже, ось ви такі класні, давайте робіть далі те, що ви робите. Ну, ми візьмемо мішок грошей, і я не знаю, якщо він дасть їх просто так, в чому я дуже сильно сумніваюсь, а не під якісь свої умови, то це буде чудово, але я не думаю, що творчість наша буде розвиватися, ми будемо вирішувати якісь свої власні питання. Ну дивіться, наприклад, в Америці є спеціальне талант-шоу, є кастинги, приходять молоді гурти. От, наприклад, сидить продюсер, каже, так, треба мені якийсь такий свіженький джаз-бенд. А ну зараз подивимося, що це в нас зараз співає країна. Він збирає різні таланти, обирає так, о, такої фішки ще ні в кого не було, тому вона мені дуже важлива, давайте ми її зробимо. І починають там розкручувати нову групу з якимось новим вінням. Так само колись розкрутилися 50 Cent, які співали не що інше, як звичайний такий національний реп. Він на кшталт нашого шансону, це моя особиста думка. Тому що вони розказують там про свої проблеми, про те, де хто як сидів, де хто кого кохав, але на своєму там сленгу. Так само колись розкручували і джаз, так само колись хтось розкручував блюз, так само хтось розкручував регі. І хтось колись сказав, о, бо в Марлі він талановитий, давайте вкладемо гроші в його розкрутку. Скажіть, будь ласка, хіба на Україні не варто розкручувати таланти, давати змогу казати, о, ви робите класне дійство, давайте ви будете співати? Ну, звичайно, варто, якби тільки цим хтось займався, ще раз кажу. Займався без своїх умов, без того, що тут ви граєте, тут ви не граєте, теми у вас такі, а не такі. Це, на мою думку, це саме зараз така фішка усього апарата продюсерів, які працюють з музикантами. Ніхто, я хочу з вами не згодитись, ніхто не розкручував ні блюз, ні регі. Як це розкручувати блюз? Це те саме, що розкручувати Чайковського. Ця музика існувала, вона народилася із чорних кварталів, там де грали, як це зараз толерантно казати, афроамериканці, грали свою музику на своїх інструментах, і, до речі, із неї тільки виник сучасний рок. Ну не в цьому фішка. Фішка в тому, ніхто не розкручував. Цю музику неможливо розкручувати. Творчість, якщо вона є, вона буде жити, поки є люди, які цим горять, які зацікавлені. Якщо люди такі, побут, не знаю, там робота, інші питання, якщо вони їх затягують, знищують, все, творчість їхня знищується. Це моя думка особисто. Дякую. А от як ви вважаєте, хто має розкручувати молоді таланти, або як мають пробуватися молоді таланти? І чи має бути артист голодним? Ну, я так само згодна з Вовою, бо ми так і багато спілкувалися, в принципі, в гурті, так, поза гуртом. От, ну, музикант має бути вільним від усіх решти думок. Тобто, ну, він має їх там слухати, вислуховувати, але своя ідея, те, що він хоче в неї покласти і, ну, взагалі все, він має робити так, як він хоче. Хай воно те вдало, не вдало, подобається комусь, не подобається, головне, що він від того отримує кайф. Яке б воно не було, яке б воно по якості не було взагалі. Головне, що він від цього живиться цим, отримує цього насолоду, все. Все решта, я вважаю, що це все не потрібно абсолютно. Скажіть, будь ласка, от ви часто виступаєте, вас часто запрошують? Нас запрошували за час існування нашого гурту. Ну, він, правда, ще дуже молодий, тільки недавно йому один рік виповнився там. Нас запрошували два рази. Перший раз нас запросили, от ми виступали в Жмеринці недавно на Калині вогні, це був наш дебют. Ми показали нашу програму, показали нашу творчість. І ще нас запрошували у Бердичів,
Але я боюсь, у нас таких запрошень буде дуже багато, тому що люди слухають деякі наші пісні, які є більш легкими, там, наприклад, ті самі «Досвітні вогні», нашу першу пісню. Вони вважають, що ми такі легкі, там, альтернативний рок, може панк-рок, щось таке на соціальну тематику. От. Але прикол в тому, що решта наших пісень – це, скажімо так, речі, які заставляють ваші вуха вструснутися, а ваші мізки задуматися. А якщо вони зачіпляють душу, то це взагалі прекрасно. Тому що так, це екстремальний вокал, це стиль металкор, металік-хардкор і так далі.